Замість гарячих обідів – бутерброди і ніякої тихої години. Це про дитсадки Норвегії. Така система дошкільного виховання не варта докору, переконані норвежці. Навпаки, у такий спосіб діти загартовуються. Як адаптуються у скандинавських умовах українські діти, які опинилися в Норвегії через війну? Дивимося другу частину сюжету. Пані Ольга із Житомира через війну в Україні водить трирічну доньку Машу до дитсадка в Норвегії. Тож, поки українське дошкілля на паузі, доводиться пристосовуватися до дошкілля скандинавського. Скандинавська модель виховання побудована таким чином, що в садках діти привчаються до самостійності та відповідальності, а ще загартовуються, якщо дитина повернулася із садка чиста, день прахом. Той одяг, якому вони погуляли вже на вулиці. Це зима або це дощ, це все вивішується отут на гачках. Тобто мама приходить, забирає свою дитину і забирає з дитини речі звідси, які вона на її погляд повинна випрати. Ще одна особливість норвезьких дитсадків – гаряча їжа, точніше її відсутність. Це у нас такий обід. Табу на лимонади, цукерки, печиво, шоколад. Наш садок відкривається о 7:00, потім сніданок. Діти приносять з собою упаковані ланчі і снідають в дитячий. Обід об 11:00 годині. Між 2:00 та 3:00 ми перекушуємо. Часто їмо фрукти, хрусткий хліб та хліб з намазкою. Зазвичай у старших групах немає й тихої години, сплять хіба що найменші – у візочках. У них немає такої кімнати, де би вони могли поспати, тому я забираю свою дитину в 2 години, і вона дуже хоче спати, дуже просто. Вона цілий день на вулиці, і буває таке, що ми навіть не доїжджаємо додому, вона просто засинає. Разом з тим дошкільнята беруть участь у плануванні діяльності садка. Їх розпитують, що їм подобається, чи хочуть вони робити щось по-іншому. Право на думку мають усі. Ще одна особливість норвезьких дитсадків – це участь дітей. Тобто діти повинні мати можливість бути залученими та брати участь у власній роботі та у власному житті. Ми бачимо, чим зараз цікавляться діти і як ми можемо це просунути в дитсадку. Садок відповідає за добробут дитини спільно з батьками, тому співпраця з ними – чи не найважливіша складова дошкілля Норвегії. До думки батьків дослухаються, враховують потреби сім'ї. Ми добре та тісно співпрацюємо з батьками та підтримуємо щоденний контакт. Ми також проводимо з ними бесіди 2 рази на рік, а потім ми проводимо бесіди поза цим, якщо це необхідно. Батьки – це ті, хто найкраще знають свою дитину, тому надзвичайно важливо, щоб ми мали хороший і тісний діалог з ними, щоб практикувати те, що найкраще для дитини. Вартість садка – 3000 крон на місяць. Родина з невисокими статками може отримати знижку. Останній рік – підготовка до школи. Але тоді діти більше вчаться самостійності. Навчити їх писати і читати – завдання школи. Ольга Ющенко вірить, у школу поведе доньку в Україні. Зачіска у нас буде. Бачите, яка патріотична. Кожен день дитина просить патріотичну зачіску. Я буду як у п'яїна. Валентина Максимович, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».